У Херсоні затопило будівлі обласного управління екології та природних ресурсів. Це сталося о 9:30 ранку, коли почали подавати воду в систему опалення. Від тиску прорвало труби на горищі, внаслідок потопу обвалилася стеля на 3 поверхах. Людей екстрено евакуювали, будівлю знеструмили. Щонайменше 4 дні управління не працюватиме. Було зразу прийнято рішення нами про евакуацію працівників департаменту екології природних ресурсів з приміщення. Всі працівники були евакуйовані. Також були евакуйовані співробітники екологічної інспекції Херсонської області.